Перше в Україні сонячне дерево відкрили на центральній площі Тернополя. Більше дивимось далі. У Тернополі тривають дні сталої енергії. Були представлені проекти, які діють в місті у сфері енергоефективності і які ще планують реалізувати. В межах заходу в місті встановили перше в Україні сонячне дерево – зарядний пристрій, який перетворює сонячну енергію в електричну. Станцію встановили представники бізнесу власним коштом, як подарунок для міста і його жителів. Користуючись нагодою, хочу подякувати знову ж таки партнеру, з яким ми працюємо. Це товариство «Світлоцентр». Це приватна структура, яка власним коштом зробила цю установку для потреб тернополян. Це чудовий приклад соціального партнерства. Це те, як бізнес відноситься до свого міста, коли не тільки заробляє кошти, не тільки сплачує податки, а робить ще якісь додаткові речі. Сподіваюся, це буде добрий приклад для інших підприємців. І з кожним днем таких цікавих моментів буде з'являтися в місті Тернополі все більше і більше. Перше таке сонячне дерево з'явилося у Сербії у 1998 році. Нині це популярна світова практика. Однак в Україні поки що є лише одна автобусна зупинка з можливістю зарядки телефонів. Щодо тернопільського проекту, над його макетом працювали студенти, а реалізувала власним коштом приватна компанія. Вартість сонячного дерева – 3 тисячі доларів. Головне, щоб люди могли вживу побачити ці технології, які використовуються в світі вже роками. І якби така просвітницька роль, багато в нас студентів є технічні вузи, щоб вони зацікавилися, подумали і придумали якісь свої варіанти. Тобто навіть вплоть до того, що бачили вживу те, що відбувається в світі, те, що робиться зновітньо, придумали свої варіанти, як розвинути цю тему, як зробити її кращою, ще кращою. У тернопільському дереві 9 виходів для різних моделей телефонів. Стоять акумулятори потужністю 400 ампер. За розрахунками, електроенергії має вистачати для цілодобового користування. Тернополянам практична новинка сподобалася. Я думаю, що доцільно тут багато людей. Думаю, що багатьом людям не потрібно десь шукати, десь щось додатково зарядити. Мені подобається. Як воно буде ще працювати, не знаю. Подивимося. Поки що досить цікаво і досить практично. Тут ще рядом вже до вокзал. Люди приїжджають, можливо, не всі мають. Хтось приїхав на день в Тернопіль погуляти і немає можливості десь зарядити, наприклад, так зв'язатися з кимось. А тут є така можливість в центрі міста недалеко. От. Ну, але головне, ми тут вже якраз з Трою стояли, обговорювали, переживаємо, щоб люди не повідривали, бо всяке буває, щоб воно довго працювало і служило місту, всім на користь.